Важлива розмова. Президент Китаю Сі Цзіньпін вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії поговорив по телефону з президентом України Володимиром Зеленським. От про результати розмови і не тільки поговоримо із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента. Він доєднався до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Отже, яким є сам сигнал цієї розмови і якими є результати цієї розмови? Я оцінив би сам факт розмови абсолютно позитивно, тому що якщо Китай, а Китай має певні підстави вважати себе набагато більш потужною сьогодні державою, ніж Російська Федерація, і претендувати на ту позицію, яка займала Російська Федерація в глобальному розподілі, в глобальному політичному розподілі. І, безумовно, це важливо для нас з точки зору, що президент Зеленський зміг донести позицію, принципові позиції щодо взагалі природи війни і щодо того, як ця війна має бути фіналізована. І, до речі, скажу, що і публічно це було озвучено, зафіксована ця позиція про те, що не може бути компромісу території в обмін на мир так званий. І так далі. Це дуже важливо, тому що Китай, наприклад, у своїх 12 пунктах, я нагадаю, місяців зо-два до того, до цієї розмови, Китай також запропонував певні позиції щодо того, як могла б ця війна закінчитись. І там, до речі, є пункт щодо суверенітету і територіальної цілісності. І, скажімо так, от в рамках цієї розмови це було зафіксовано і публічно, в тому числі. Друга складова, я ще раз наголошу на тому, що Китай сьогодні набере на себе набагато більшу функціональну роль у глобальному політичному розділі. І третя складова, ви пам'ятаєте оці дивні заяви посла Китайської Народної Республіки у Франції, які дещо створили таке враження про те, що немає суверенітетів у післярадянських країн, і що Крим – це щось там незрозуміло, хто коли кому передавав і так далі. Так от для того, щоб це все спростувати, були спочатку заяви, наприклад, МЗС Китаю, які це спростовували, а після цього була оця заява пана Сі Цзіньпіня, ну, мається на увазі, це телефонна розмова, і остаточні заяви щодо того, що суверенітет України є ключовим на даному етапі. Але світові аналітики твердять, що Піднебесна є головним економічним бенефіціаром російсько-української війни. І от як Україна схилятиме Китай на свій бік? І що вже відомо, чого очікуємо від спецпредставника, який буде направлений в Україну, враховуючи те, що він був послом в Росії свого часу? Ми можемо враховувати, що він був послом Росії, і це достатньо добре, тому що мені видається, що всі ключові політичні діячі Китайської Народної Республіки так чи інакше мали відношення до Східної Європи і до Російської Федерації. Але між тим, мені видається, що Лі Хуей, він буде і знати з одного боку природу сучасної Російської Федерації, і з іншого боку буде набагато глибше занурюватись у те, що відбувається в Україні, щоб це були не якісь там голослівні заяви, а все ж таки певна аналітика для Китаю. Мені видається, було бажано отримати більш глибинне розуміння, чому ми не Росія, чому ми різні і в чому корні цієї війни. Що це не тільки питання території, це питання інших світоглядів. Це дуже було б важливо, щоб представники Китаю, знову ж таки, отримали інформацію безпосередньо на місці, а не від тих чи інших представників російської політичної еліти, як це було до цього моменту. І тут повернімось до економічної складової. Чи є Китай бенефіціаром війни? Ну, мені видається, що економічними бенефіціарами війни є багато хто, не тільки Китай. Але для нас принципово важливо, щоб Китай дійсно не втручався у цю війну і займав, продовжував займати ту нейтральну позицію, яку він сьогодні займає. Тобто Китай, безумовно, отримує певні вигоди від війни, тому що Росія змушена сьогодні, позбавивши сама себе ринків збуту, наприклад, у Європейському Союзу, ну, щодо сировини російської. І сьогодні вона демпінгово продає цю сировину у Індію чи у Китай. І, безумовно, ці країни достатньо вигідно купляють цю сировину, але це не означає, що вони безпосередньо вкладають у війну. Тобто вони не вкладають у Російську Федерацію з точки зору і воєнних технологій, і воєнного обладнання, і всього іншого. І для нас важливо, що як завдання мінімум, щоб Китай дотримувався цієї нейтральної позиції і, знову ж таки, не вкладався у війну, не підтримував Росію. І тут, до речі, ще окремо хочу зауважити, що от сам факт
оцього дзвінка напередодні, скажімо так, певних наступальних дій України, дуже важливий і дуже симптоматичний, бо він говорить про те, що Китай абсолютно точно розуміє, стратегічно невигідно вкладатись в аутсайдера. Мається на увазі Російська Федерація. Тому що ти, коли плануєш там на 5-10 років, то через 5-10 років в такому вигляді Росії не буде, а ти виписав, вибачте мене, векселі, да, певні, для того, щоб підтримати цей режим у Російській Федерації. Це невигідно і не з економічної, не з репутаційної, не з історичної, не з інформаційної точки зору. Мені вдається, що Китай вже більш, знову ж таки, більш чітко розуміє наслідки цієї війни і тому трошки починає дистанціюватись від Російської Федерації. І, до речі, я бачу реакцію Росії. Вчора ми бачили цю реакцію на розмову між паном Зеленським і паном Сі Цзіньпінем. І ця реакція така була трошки розгублена і навіть трошки перелякана. Все, що стосується сьогодні відносин України, наприклад, з Китаєм, Росію починає лякати. І це непогано. Давайте перейдемо на іншу платформу НАТО. Саміт НАТО у Вільнюсі. Володимир Зеленський прийняв запрошення. І знаєте, я коли це почула, я згадала, що були у виставлені умови, за яких умов Володимир Зеленський братиме участь, то це є сигналом, що ці умови прийняті Альянсом. І про що йдеться? Безумовно, одна з ключових, чи не єдина умова участі України, інтенсивної участі навіть в тому ж саміті у Вільнюсі, це є конкретика щодо логістичного плану, конкретного логістичного плану по вступу у військовий альянс НАТО. Це дуже важливо для України, тому що президент практично відверто про це говорить. Нам не треба робити декларативних заяв, не треба казати, що двері вже відкриті, але ще треба трошки почекати і так далі, і тому подібне. Ми хочемо отримати або чітке календарне, підкреслюю, календарне розуміння, коли ми будемо в НАТО, тобто який час нас займе оце проходження певних процедур бюрократичних, або хочемо отримати план логістичний щодо вступу. Наприклад, він вже сьогодні так в чернетці проговорений, і пан Столтенберг, до речі, під час візиту у Київ на цьому також фіксував увагу, що, по-перше, практично є консолідована позиція всіх членів Північно-Атлантичного альянсу в тому, що Україна має бути членом. Всіх, я маю на увазі, практично всіх, це за виключенням Угорщини. Друга складова, всі розуміють, що війна є стримуючим фактором, да? І що під час війни, під час безпосередньо бойових дій, безумовно, вступу як бюрократичної процедури бути не може. Але, і тут третє, ми розуміємо, і знову ж таки наші партнери по НАТО також розуміють, що як тільки війна закінчиться на умовах України, підкреслюю, виключно на умовах України, тому що на інших умовах війна не закінчилась. Да? Тобто будь-які інші компромісні умови, маємо постійно про це говорити, і знову ж таки партнери по НАТО це розуміють, це буде означати тільки перенесення війни на наступні етапи. Так ось, зрозуміло, що як тільки війна закінчиться, то дуже в короткі терміни Україна має вступити у НАТО. Це дуже важливо і для НАТО, і для України. І тут четверте. Дуже важливо, щоб якраз от на цей момент в нас вже було чітко прописано щодо бюрократичної процедури вступу. Коли і як. І це має бути достатньо швидко. Щоб ми не зразу після закінчення війни проговорювали, а давайте ми зараз сядемо і окремо проговоримо дорожню карту. Ні, вона має бути проговорена, прописана, обговорена, продискутійована саме у Вільнюсі. А наскільки враховується при складанні цього графіку той фактор, що ми бачимо і на фронті, і в стратегії розвитку військово-оборонного комплексу самої Росії, що вона налаштована на затягування, тому що вона не може перемогти швидко, на затягування цієї війни? І ви сказали, що після війни прийняття України в альянс. А якщо це буде затягуватися, або як ми можемо протистояти затягуванню війни? Почну з останнього. Протистояти затягуванню війні ми можемо виключно накопиченням необхідного нам інструменту ведення війни. Тобто зброя і ще раз зброя. Це не просто якась абстракція. Хочемо пришвидшити певні дії, маємо отримати інструменти для цього. Це і розуміють, знову ж таки, наші партнери, але тут є інша складова. Давайте все ж таки, ви абсолютно правильно ставите акценти. Росія дійсно зацікавлена в сценарії Б. Тобто в них був план А – захопити швидко Україну, домінувати у Києві, домінувати в центральній і східній Україні і так далі, поставити маріонетковий уряд. Цей план вже не дійсний, і він не зможе бути втілений у реальність. Це очевидно для Росії в тому числі. І тут тоді вони хочуть дійсно, як ви правильно кажете, затягнути війну
підморозити конфлікт, тобто зменшити інтенсивність бойових дій, залишити той статус-кво на окупованих територіях, які є сьогодні. Скажімо так, сказати, що це нова лінія розмежування, і давайте про щось говорити. От звідси і якраз і йдуть оці всі ініціативи, начебто миротворчі, щодо того, а давайте все ж таки змусимо сторони сісти за стіл переговорів, тому що, дивіться, який аргумент, знову ж таки, цинічний аргумент, тому що тоді не будуть гинути люди. Так дивіться, ми про це постійно говоримо. Це не буде означати кінця війни, це буде означати збільшення війни, навпаки, ескалацію війни. Тобто залишити сьогодні Росію на окупованих територіях, це значить залишити їм плацдарм до наступних етапів війни. А паралельно з тим, що буде робити Україна? Росія, вона зменшить інтенсивність війни як такої і буде вкладати набагато більше грошей у мілітаризацію своєї країни, у насичення інвестиційними грошима, внутрішніми інвестиційними грошима свого ВПК, ну для того, щоб виготовляти техніку, снаряди, ті ж ракети. Третє, вона буде інвестувати гроші в терористичні акти для того, щоб Європа була налякана і думала вже про захист своїх територій, а не про те, щоб допомагати Україні. Вона буде фантастично вкладатись в те, щоб в нас був внутрішній потужний конфлікт, щоб в нас постійно були якісь провокативні дії на вулицях міст, що в нас були політичні вбивства, які знову ж таки будуть лякати людей, і щоб Україна виглядала як сіра зона, куди не треба, по-перше, повертатись, по-друге, куди не треба вкладати гроші, і по-третє, куди взагалі не треба щось робити з точки зору, що це не перспективно. Оце ще буде робити Російська Федерація. І безумовно, ми будемо поступово втрачати свою суверенність як таку. На це розрахунок Росії. Що ми для цього маємо зробити? І, до речі, про це партнери також говорять і також це розуміють. Ми маємо, по-перше, не говорити про якісь там миротворчі ініціативи, крім тих, які говорить про які проговорює сама Україна. Це дуже важливо, тому що ці ініціативи з інших країн, як правило, країн третього світу, які займають сьогодні нейтральні позиції, або від маргінальних політиків навіть європейських країн, ці пропозиції не мають ніякого відношення до миру як такого. Вони мають відношення до концепції Російської Федерації, або капітулюйте, або давайте все ж таки зменшувати інтенсивність вогню. Тобто вони нам не підходять. І головне про них пам'ятати. Друга складова. Ми маємо пояснювати, що зброя – це не просто якась абстракція. Ми там хочемо 250 танків, ви нам дали 250, ми хочемо 300. Ні, математично треба розуміти, яка кількість мобілізованих, яка кількість ресурсу ще є у Російській Федерації, яка територія – це лінія фронту 1800 кілометрів, яка глибина фронту, яка глибина окупованих територій, скільки складів – стратегічних чи тактичних, які, скажімо так, накопичення мобілізаційного резерву у Росії. Маємо це все порахувати і відповідно до цього отримати зброю для того, щоб не говорити про щось, а просто дальньобійно знищувати все, що Росія накопичила. Оце єдиний сценарій. Ну і крім того, санкції, не забуваємо, вони дієві. Росія панікує, в Росії все менше грошей на внутрішньому ринку, щоб підтримувати оцю так фіктивну стабільність економічну, мається на увазі, щоб кормити своїх людей, годувати своїх людей, яким ти кажеш про те, що війна, ну, це не страшно, тому що у вас є гроші і так далі. І, знову ж таки, тактичні поразки Росії будуть приводити до певних бунтівних процесів в самій Російській Федерації. Це важливі фактори, які, знову ж таки, суттєво скоротять термін війни. Інструментом протистояння і логістичним таким інструментом, ви вже заговорили за танки, може стати оцей сигнал, що в травні вже запрацює база ремонтна для українських леопардів у Польщі, про що заявив тамтешній міністр оборони. Що вам про це відомо? Безумовно, відомо. Безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб в нас були ремонтні бази, не тільки транспортні хаби, через які йде постачання зброї. Ми ж говоримо про те, що новітня зброя, особливо в зв'язку з тим, що ми переходимо, скажімо так, умовно, де-факто переходимо на натівський стандарт, для нас ремонтні бази, бази обслуговування техніки і бронетехніки, не тільки леопардів, а інших видів бронетехніки обов'язкові, так само, як обов'язкові ремонтні бази по обслуговуванню артилерії, і не тільки реактивної, а й ствольної артилерії. Знову ж таки, коли ми говоримо про авіаційний компонент, ми розуміємо, що це ще більш складно побудувати інфраструктуру обслуговування тих же літаків, винищувачів F-16 і так далі. Але
разом з партнерами. Ми практично це все сьогодні робимо. Я маю на увазі, що такі бази будуються. Певні вже бази дієві, тобто вони вже працюють, інші добудовуються. Я думаю, що інфраструктура забезпечення наших Збройних сил, я маю на увазі з точки зору тяжкої техніки, вона більш-менш вже сьогодні виглядає пристойно. Пане Михайло, а от саме облаштування таких баз може бути тим чинником, який перешкоджає передати нам F-16? Що це просто велика платформа, якщо це стосується літаків, і це може гальмувати це питання? Ви задаєте правильне, скажімо так, логічно правильне питання. Але мені видається, що враховуючи, що все ж таки ми говоримо про Україну, то всі технічні негаразди набагато швидше в нас вирішуються. Ну, тобто ми швидше вчимося користуватись тією чи іншою номенклатурою зброї, ми набагато швидше вчимося будувати систему обслуговування разом з нашими партнерами. Тому мені видається, що ключовим елементом затягування саме щодо переговорів по авіаційному компоненту є певна відсутність політичної волі, скоріше. Я не кажу, що це так само, як стримувало наших партнерів на початку чи в середині війни щодо передачі певних видів зброї Україні. Ні, сьогодні вони набагато більше рішучі з точки зору, що потрібно Україні. Але мені видається, що все ж таки остаточні, вони ще не позбулися остаточних страхів щодо ескалації конфлікту. Вони вважають, що, наприклад, дальнобійні ракети чи авіаційний компонент буде пришвидшувати ескалаційні якісь процеси у цій війні. Але ми пояснюємо, ні, навпаки. Передача всіх необхідних інструментів саме для конвенційної війни, як такої, а авіаційний компонент дуже важливий для контрнаступу, тому що він дозволяє мінімізувати втрати. Авіаційний компонент дуже важливий для того, щоб небо дійсно було закрите, тому що він працює проти балістичних ракет, проти дронів, проти, скажімо так, авіаційних бомб, які сьогодні Росія інтенсивно використовує щовечора чи щодня. Він активно працює проти російської тактичної авіації, наприклад, яка піднімається на прикордонних територіях і атакує нашу територію і так далі. Тобто ми пояснюємо, що для цього етапу війни це необхідний інструмент, але в наших партнерів ще треба трошки позбутись цього страху. Це остаточний страх, да? Ну, такі вже елементи страху щодо ескалації. Ми пояснюємо, навпаки, пришвидшення фіналу війни, злам російської, остаточний злам російської армії як такої, злам основного компоненту, яким Росія лякала в тому числі Європу десятиріччями, він дозволить підійти до процесу деескалації міжнародних відносин. Тим більше, що кажуть військові, жодна війна не вигравалася без авіації, але виграють її піхота. Я вам дякую, пане Михайло, за те, що ви знайшли час, доєдналися до нас за вашу розповідь. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента.